вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилиною розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Військового комісара Тернопільщини судитимуть через хабар. Ремонт в районі дамби на завершальному етапі. У Тернополі відзначили День білої тростини. Військова прокуратура спільно з працівниками СБУ в області затримали військового комісара Тернопільського обласного військомату. Протиполковника Катинського порушили кримінальне провадження за статтею отримання неправомірної вигоди. Хоча ще минулого літа під час шостої хвилі мобілізації комісар особисто звертався до людей із проханням хабарів не давати. Вертаючись до нещодавнього хабаря, хочу сказати, ще раз наголосити, правильно. Вор має сидіти в тюрмі. І ще раз звертаюсь до громади. Ми з вами, ви в першу чергу порушуєте це, тому що ви даєте ці хабарі. Не давайте. Є дуже багато шляхів офіційних будь-якого вирішення питання. Не давайте, люди, і вони не будуть брати. 280 тисяч гривень. Саме таку суму вимагав полковник від свого підлеглого за сприяння у призначенні його на керівну посаду. Так повідомляють в СБУ Тернопільщини. Правоохоронці затримали полковника у робочому кабінеті під час отримання ним частини обіцяної нагороди у розмірі 66 тисяч гривень. Військовою прокуратурою проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди». Вчора 18 жовтня, близько 19 години вечора, в Тернопільському обласному військовому комісаріаті проводились слідчі дії групою осіб правоохоронних органів. Слідчі дії закінчились близько 24 години ночі. На даний час, по інформації, яку ми володіємо, слідчі дії проводились відносно військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату полковника Калтинського Володимира Миколаївича. Вказана особа вимагала грошові кошти від свого підлеглого військового комісара одного з районних військоматів Тернопільської області за працевлаштування на штатну посаду, а також не створення штучних перешкод в службовій діяльності. На даний час його затримано, він перебуває в слідчому ізоляторі, буде доставлений до прокуратури регіону для повідомлення про підозру і вручення клопотання про обрання запобіжного заходу. Представники військової прокуратури розповідають, один із підлеглих військового комісара особисто звернувся в СБУ, звідки справу передали військовій прокуратурі. Вказана особа звернулася до Служби безпеки України, написала відповідну заяву, і після цього матеріали були скеровані до військової прокуратури Західного регіону, проведено комплекс відповідних заходів, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, і сам момент, коли були його затримані. У військовій прокуратурі, кажуть, гроші призначалися на будову дерев'яного будинку. Був укладений певний договір військового комісара з підрядною організацією для виконання робіт по будівництву вказаного будиночку. І саме наш заявник проплатив частину грошових коштів в розмірі 66 тисяч гривень, і після цього приніс прибутковий касовий ордер, чи документ, який підтверджував про те, що грошові кошти були внесені на відповідний рахунок, і після цього було затримано військового комісара Тернопільської області. Проведено обшук, крім виявлення певних документів, також було в кабінеті вказаної службової особи виявлено грошові кошти в еквіваленті близько 5 тисяч доларів США, купу талонів на пальне, гранату і набої до пістолету. Якщо отримання неправомірної вигоди військовим комісаром Тернопільщини доведуть, згідно з чинним законодавством, йому загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до 3 років. 35 років минуло з часу створення Державної пожежної охорони Тернополя. Відзначили ювілей у пожежній частині на Новому світі, де подякували тим, хто роками рятував та рятує тернополян. Були нагороджені ветерани
адже 35 років назад в місті Тернополі з професійної пожежної охорони, та якби розпочалася воєнізована, яка переросла зараз в державну пожежну охорону. Можна сказати, що 35 років було заснована вже така основний вид пожежної охорони в місті Тернополі. Тому були нагороджені ветерани служби, які очолювали пожежну охорону Тернополя з 81 по 2015 рік. Можна сказати з гордістю, що в Тернополі діє повноцінна пожежна команда, яка здатна виконувати будь-які завдання, які б надзвичайні ситуації не траплялися в Тернополі чи навколо Тернополя. Завжди є оперативне реагування, завжди є якісне, професійне реагування. У нас є спільний проект, який ми реалізуємо, це комунальна пожежна команда. Це проект, який ми реалізуємо спільно з пожежниками. І я хочу сьогодні сказати слово вдячності всій пожежній частині, всім рятувальникам за їхню допомогу у розвитку міста. Також у цей день в першій пожежній частині відкрили нові гаражні приміщення та оновлену тренувальну вежу висотою в 5-поверховий будинок, який вже більше 30 років. Щоденно заступаючи на чергування, кожен день кожен рятувальник проходить відповідні вправи до графіка. І саморятування ви сьогодні бачили. Ви бачили вправи з висувною драбиною, підйом у вікно 3-го поверха, а також ми продемонстрували вправи з штурмової драбини. На сьогоднішній день в місті на чергування знаходиться 4 частини. 4 частини і одна комунальна установа. Це порядка 8 відділень. Крім цього, є і резервна техніка спеціалізована. Це в аварійно-рятувальному загоні, це хімічні автомобілі, водолазні підрозділи, які також і надають послуги з рятування людей як в місті Тернополі, так і по області. Наразі техніка, якою користується служба, ще з 80-х-90-х років. Тому Віктор Маслей каже, ведеться робота по оновленню автопарку. Також у мерії діє програма підтримки та розвитку пожежної частини. До слова, побудували гаражні приміщення та оновили тренувальну вежу також спільно з міською радою. Фотокореспондент, боєць АТО, тернополянин Віктор Гурняк загинув 2 роки тому на Луганщині. Сьогодні у Катедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці відбулась поминальна служба Божа. Рідні, друзі, ті, хто знали Віктора Гурняка особисто і ті, хто дізналися про героя посмертно. У день других роковин об'єдналися у спільній поминальній молитві. Нагадаємо, будучи воїном-добровольцем батальйону «Айдар», він загинув на Луганщині 19 жовтня 2014-го. Працював фотокореспондентом, був пластуном. З Віктором ми пластували в один час. Власне, так, я прийшла десь в 2000 році в пласт, і він десь там чи 2001, чи 2002, не пригадую. Але такі самі активні пластові роки, юнацькі, то були, проходили якраз в один час. І це неймовірно світла людина була, така активна, така добра, така хороша людина, яка насправді дуже рідко яких зустрічаю ще зараз в житті. Віктор був добрим прикладом для новаків, які тільки-но вступали у лави об'єднання, запевняють пластуни. Я привела своїх дітей в пласт, в новацтво, і він нас зустрічав в повному однострої. Це був жовтий місяць, було дуже зимно, але він був, от його псевдогард. Гарчик. І він був загартований, він стояв в повному однострої, тобто шорти, сорочка. І він не боявся холоду і посміхався, і ми всі так дивилися, ого, що нас чекає, ми такими будемо. Він в ордені залізної строги, там хлопці пам'ятають, 77-й курінь, в якому він був, теж пам'ятає. Друзі пригадують, Віктор Гурняк завжди вирізнявся своєю активною життєвою позицією, щоразу долучався до участі й організації різних пластових заходів. І сьогодні розповідати про нього, запевняють, хочеться лише з посмішкою. Він був насправді іскрою. Він міг запалити своєю авантюрною ідеєю всіх. І він завжди викликав тільки посмішку і радість. Думаю, що дуже до багатьох людей він доторкнувся до сердець своєю посмішкою, своєю присутністю, своєю активністю, просто тим, що він був і залишив такий слід. Він залишив глибокий слід в серцях усіх його друзів. Цьогоріч йому б виповнилося лише 29. У Віктора залишилась молода дружина та донька. Похований боєць на Личаківському кладовищі у Львові. Реконструкція шлюзного моста на вулиці Руській на завершальному етапі. Днями, розповідають в міському відділі технагляду, там вклали нижній шар асфальтобетонного покриття. Тепер залишається виконати ще низку робіт, аби ця сторона виглядала так само, як і протилежна, відремонтована раніше. Ще до завершення робіт залишається
проведення мощення тротуарної частини моста, так само влаштування перильного огородження і криволінійного бар'єрного загородження. Поки триватимуть роботи на тротуарній частині моста, обмеження руху транспорту частково залишатиметься. Загалом ремонт в районі дамби цьогоріч обійшовся міському бюджету приблизно у 7 мільйонів гривень. Допомогти встановити особу людини, причетної до вчинення кримінального правопорушення, просять тернопільські правоохоронці. Підозрюваного зафіксували камери відеоспостереження на одній із автозаправних станцій неподалік Бучача. Тож, якщо ви впізнали розшукуваного або володієте інформацією про місце його перебування, телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах, або ж повідомте на лінію 102. Кажуть, береженого Бог береже, тому тернопільських водіїв закликають подбати про нове взуття для своїх автомобілів. Чи є в Тернополі завбачливі водії? Дивіться далі. При температурі нижчій 5-7 градусів тепла літня гума може призвести до некерованості автомобіля та навіть ДТП. Про це має знати кожен власник автомобіля. Оскільки жовтень не вельми поблажливий до водіїв і ночами вже з'являються заморозки, працівники поліції закликають завчасно подбати про свою безпеку. Літні такого щеплення з дорогою не мають. Це для власної безпеки як водіїв, пасажирів, так і для оточуючого. Тим, хто шини не змінив, штрафи не передбачені. Однак, пояснює Олег Сороковий, більшість страхових компаній не виплатять страховку у випадку ДТП, якщо водій користувався літніми шинами. І додає, свої патрульні авто вже перевзули. Так, у нас, звісно, у нас всі патрульні автомобілі переділи шини. Тільки залишилось декілька автомобілів обслуговуючого персоналу, то вже сьогодні, я думаю, закінчить. Деякі тернопільські водії теж шини у своїх авто вже змінили. Інші ж кажуть, найближчим часом також планують це зробити. Завтра. А яка дорога зараз, нормальна? Нормальна. Радості тоді перебувають. Помиріть, то все сезонка. Машина не була з такою, і я таку саму купив, якою було колись. У мене всі сезонка. Планую, коли планую, до кінця, до тижнів два ще. Дорога нормальна, от за те, що дорога нормальна, і тим більше в мене всі сезонка. До речі, експерти теж радять на холодні пори року обирати зимові шини. Вже традиційно у Тернопільському обласному навчально-інформаційному центрі «Біла тростина» відзначили Міжнародний день людей з вадами зору. Цьогоріч його вперше організували без засновниці центру. Ті, чиє життя у повній темряві, відчувають його кінчиками пальців. А пересуватися та орієнтуватися їм допомагає палиця. Щорічно у середині жовтня відзначають Міжнародний день білої тростини. У нас Євгенія Михайлівна, заслужена вчителька, вона не зряча, вона дуже гарний вірш говорить. Заплющіть очі і війдіть в мій світ. Світ без дзеркал, без сонця, без зірок. А потім говорить, розплющіть очі. І хвалу знесіть до сонця, до зірок, до Бога, щоб ви бачите цей світ, для того, щоб мене незрячу зрозуміти. Завдання цього дня – змусити інших згадати, що поруч живуть ті, хто не бачить навколишній світ і часто потребують допомоги. Цей день приходять до нас гості, ми запрошуємо представників, керівників влади, озвучуємо їм свої проблеми, які в нас є. Вони діляться також, люди, які в них проблеми. І, на жаль, їх є багато, деякі є вирішені, деякі багато, що є, що ще вони ще не вирішені, на жаль. Наприклад, дорога, яка йде, доріжка до нашого будинку культури, де є від цукрового заводу, там не освітлено майже. Там ввечері дуже важко ходити інвалідам. Це не єдина із проблем незрячих, однак деякі таки вдається вирішувати. Перше. Василь Щиренко, директор «Атри», пообіцяв мені, що вони будуть з вами розривати угоду, будуть працювати далі. Можливо, буде трошки менший об'єм, тому що він зменшує об'єм виробництва в принципі, але роботу він буде залишати з вами. Ну і друге, ми поможемо вам в зв'язку з опальним сезоном. Вже 12 тисяч ми дамо зараз в п'ятницю на сесії, будуть внесені зміни до бюджету. І ще 8 тисяч добавимо в грудні, щоб ви повноцінно могли цей опальний сезон пережити і не переживали за тепло своїх приміщень. Згадали і про закриту школу для людей з вадами зору. Закрили школу. Вона підпорядкована Шевченківському району міста Києва. Це міжобласна, спеціальна, вечірня, змінна і заочна школа для сліпих і слабозорих.
іде процес децентралізації. Один Шевченківський район не може платити зарплату вчителям всієї України. У нас таких 28 консультпунктів було в усій Україні. Це для них дійсно накладно, і тому вони закрили школу. На сьогоднішній день нема школи. Є УТОС, є виробництво, є підприємство, є люди, які тут працюють і живуть. Нема, власне, тут тих дітей нема школи. Але, на жаль, такі діти є. З вадами зору, тотально сліпі. Я хочу сказати, що в місті Тернополі ми буквально за останні роки створили в міру можливостей умови для таких діток. У нас є два дошкільних заклади, номер 27, є навчально-виховний комплекс номер 28. День білої тростини також став для присутніх днем пам'яті. Нещодавно з різницею у 9 днів відійшли у вічність засновники навчально-інформаційного центру Ганна Богатирьова та Іван Колосовський. Вона жила тою школою, вона жила тими дітьми і дорослими вже, їхніми болями, їхніми проблемами. Вона хвилювалася, щоб зібрати їх тут і надати можливість вчитися і виховувати їх. Вона переживала за те, щоб вони були нагодовані і зігріті. Це була людина з великою літерою, яка жила проблемами незрячих. Разом з нею незмінно весь час був Іван Дмитрович Колосовський. Завжди він давав інтерв'ю, тому мені так важко зараз говорити. Виходив маленький, розповідав все. І його немає, уже з нами відійшов. Зазначимо, День білої тростини відзначають щорічно у багатьох країнах світу. На Тернопільщині його впровадили 16 років тому. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Приємного вам вечора та хорошого настрою. До зустрічі на телеканалі НТБ.